Вітаю в ефірі «Темадняно ЮА Чернігів» в студії Юлія Найда. В Чернігові в рамках нового пілотного проєкту «Вивчай та розрізняй» учнів деяких чернігівських шкіл тепер навчатимуть медіаграмотності, критичному мисленню, а також вмінню відрізняти факти від дезінформації. Отже, як будуть впроваджувати це нововведення в чернігівських школах, про це сьогодні ми будемо говорити з нашими гостями Олександром Мокрогузом, завідувачем кафедри суспільних дисциплін та методик їх викладання Інституту підвищення педагогічної освіти імені Ушинського, та Оленою Скорко, директором загальноосвітньої школи номер 30. Вітаю вас в студії. Вітаємо, добрий вечір. Пане Олександре, де ще в Україні проходить такий пілотний проєкт? Крім міста Чернігова, даний пілотний проєкт проходить ще в трьох містах. Це місто Дніпро, Тернопіль і Маріуполь. А чому Чернігів став одним з учасників цього пілотного проєкту? Потрібно сказати, що в Чернігові рівень розвитку медіаосвіти серед вчителів, він є одним із найвищих, я не побоюсь цього слова, в Україні. Тому що Чернігівський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти був на початку і залишається в п'ятірці, мабуть, тих обласних інститутів, які розвивають медіаосвіту не тільки в області, але й в Україні. Пані Олена, а чому взагалі виникла ідея ввести це нововведення в дію? На мою думку, сучасне суспільство вимагає багато насичення інформації. І розумієте, і дорослій людині, і підлітку, дитині шкільного віку, дуже складно розрізняти саме цю інформацію. Тому що ви знаєте, що наші підлітки і вже діти більш дорослі, вони дуже багато використовують соціальних мереж, де насичується інформація, дуже багато дивляться новин, спілкуються. І цю інформацію треба навчити їх перевіряти, для того, щоб розуміти сьогодення, розуміти, як це робити, вміти аналізувати, вміти критично мислити, що на сьогодні і є must-have-ом. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а що таке критичне мислення та медіаграмотність в середній школі? Я вам скажу так, що про це до цього часу йдуть дискусії, але якщо говорити в цілому, то це є вміння працювати в сучасних умовах із сучасною інформацією. Медіа оточує нас, і тому медіаосвіта – це є перетин педагогіки і роботи з медіа. А що стосується критичного мислення, то це є напрям, навіть напрям науковий, який дозволяє нам формувати вміння розбиратися з джерелами інформації і дозволяє нам імплементувати критичне мислення і медіаосвіту у світогляд людини. Пані Олена, а наскільки взагалі наші підлітки можуть критично мислити? Я хочу додати, пан Олександр сказав, що критичне мислення зараз імплементується. Ну, по-перше, нова українська школа, яка стартувала в цьому році, передбачає те, що дитина, яка прийшла до першого класу, її вже з першого класу будуть навчати критично мислити, говорити вслух свої думки, не соромитися аналізувати. То впровадження медіаосвіти, це в нас для дітей, які вже не вступили в нову українську школу за часом, також є гарним кроком для того, щоб наступність така, так? І що саме, чи вміють критично мислити підлітки? Ви знаєте, вміють. Вони, коли чують про деяку інформацію, і на уроках спостерігаючи, я хочу сказати, що ми розпочали не з цього року впровадження медіаосвіти. Наш вчитель історії Олександра Розумінко, яка проходила курси в інституті підвищення кваліфікації в інституті імені Ушинського, вона мала такий курс, і вона почала пробним методом впроваджувати в старших класах, в 11-му безпосередньо, впроваджувати медіаосвіту. І дуже цікаво спостерігати, і на уроках не тільки історії було, а й на уроках, яких я викладаю англійську мову, що діти дійсно вміють аналізувати. Вони розрізняють, що таке фейкова інформація, що таке джинса. Оперують такими словами, що навіть, можливо, не кожен дорослий знає, що це. Я вважаю, що це дуже серйозний момент, коли дитина вміє аналізувати, вміє розрізняти, вміє перевіряти джерела і потім робити певні висновки для свого майбутнього і взагалі все, що є навколо. Тобто в вашій школі вже є певний досвід ще так, до старту цього пілотного проєкту? Так, є певний досвід минулих років.
Реалізацію проєкту здійснює IREX – Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів, спільно з Академією української преси та організацією Stop Fake за підтримки Міністерства освіти і науки України, посольства США та Великобританії в Україні. Про те, якою є мета проєкту, нашій творчій групі розповіла Любов Васильчук, керівник всеукраїнського проєкту «Вивчай та розрізняй». Пропоную коментар. Ми нічого, в принципі, не міняємо в існуючій системі. Тобто, метою даного проєкту є інтеграція навичок і елементів медіаграмотності та критичного сприйняття інформації в існуючі предмети. Знаючи теперішній світ, як часто і змінюється інформація, як багато інформації в нашому світі, і наскільки змінюється інформаційне поле, особливо для молоді, тому що в них є зараз дуже багато інструментів, через які вони користуються інтернетом і іншими інструментами. І тому важливо саме в цей час вміти підліткам, дітям розрізняти інформацію, вміти перевіряти її, аналізувати. І також вміти користуватися сучасними методами перевірки інформації. Дану про методику ми розповідаємо, починаючи з України. Україна у нас виходить перша прохідка. Ми в студії працюємо в прямому ефірі, тому можете дзвонити до нас, ставити свої запитання за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462. Пане Олександре, а в скількох школах Чернігова буде впроваджений цей пілотний проєкт? Я одразу скажу, що коли планувався цей пілотний проєкт, я був в робочій групі. І коли ми зібралися вирішувати, а скільки і в яких містах, то нам було визначено, що це будуть міста, ось IREX визначив. Але які предмети не було визначено, тому це було 12 шкіл в кожному місті, плюс ще по додатковій школі в містах Маріуполь, Дніпро, там міста просто більші за населенням, і тому вийшло 50 шкіл в Україні, які будуть, скажімо так, проваджувати цей курс. Тобто в Чернігові 12 шкіл? 12. А на кого цей проєкт взагалі розрахований? Цей проєкт розраховувався, і знову ж таки повернусь до робочої групи, коли ми розробляли, то ми планували це одразу на школу, але було, ми спілкувалися і дискутували, а які саме класи. І вирішили, що це будуть 8-9 класи. Чому? Тому що для 10-11 це, можливо, вже і запізно. Тим більше, що в них є ЗНО, є проблеми з закінченням навчального закладу. Тому ми вирішили почати з 8-9 класу для того, щоб 8 і 9 клас, на якраз вони, скажімо так, в підлітковому віці є якраз такими дітьми, які дуже активно сприймають інформацію, і не секрет, що вони є активними учасниками тих же соціальних мереж, про які говорила вже пане. А на яких предметах їх будуть навчати медіаграмотності? Тепер предмети. Предмети, їх буде три предмети. Дев'ятий клас – це є художнє мистецтво, а восьмий клас – українська мова і література, і восьмий клас – історія України і всесвітня історія. А чому саме ці предмети? Учасники, знову ж таки, робочої групи вирішили, що це найкращі предмети для демонстрації саме медіа в контексті цих предметів. Тому ми обрали ці предмети для того, щоб ці предмети якраз, ну скажімо так, найкраще показали свій результат. І я ще більше скажу, що це розраховано на перший семестр і перші 4 чверті. Перший семестр – це поясніть. Мається на увазі вересень-грудень. Що стосується подальших кроків, то подальші кроки можливі. Все залежить від того, як буде здійснено першу стадію цього проєкту. Тобто, забігаючи наперед, чи не буде впроваджено більш широке коло предметів, які буде застосовуватися навчання про це, медіа? Про це мова йде. До речі, на відкритті цього проєкту була Лілія Гриневич, наш міністр освіти і науки, і вона сказала про те, що це можливо. Тобто все залежить від того, як вдасться цьому проєкту реалізувати його цілі, про які вже казала Любов Васильчук. Пані Олена, а чому саме будуть навчати в ході цих уроків?
В ході цих уроків програма, навчальна програма, вона взагалі не змінюється. Вона тільки насичується цікавими добірками, розробками, які пропонує саме Академія української преси, АЕРЕКС. І навчально-виховний процес буде насичений, що також передбачає застосування техніки, застосування інноваційних технологій. І саме через це урок буде, я вже сказала, більш цікавим, але і з аналізом того, що відбувається. А чи вистачить часу взагалі? Імплементація медіаграмотності, вона передбачає те, що це не весь урок буде обговорюватись, але через навчальну програму, через призму навчальної програми буде іти проєкт «Вивчайте розрізня», не проєкт, а навчання медіаграмотності. Тобто тут вже можна говорити про саму освіту? Так, тут я додам трохи, тому що самі розробки цих уроків, вони робились з цією метою, щоб вчителю допомогти впроваджувати медіаосвіту. Але вони робились із точки зору методики. А раз із точки зору методики, то зрозуміло, що вчителю вони зроблені на такому рівні, щоб він міг іти і працювати з ними. Йому не потрібно отримувати іще якісь додаткові знання, витрачати свій час на підготовку і так далі. Все це було йому зрозуміло під час, скажімо так, його підготовки. А що стосується вашого питання щодо самоосвіти, то ці розробки розраховані так, що дуже велика їх кількість на домашні завдання йде, і зрозуміло, що домашні завдання вони мають виконувати самостійно, а там вони, скажімо так, є дуже цікавими і дуже відрізняються від підручників. А взагалі за якими критеріями вибирали школи? До речі, 30-ту, школу номер 30, яку очолює пані Олена. Я вам скажу, що це, по-перше, необхідно було, щоб це була велика школа. Щоб були паралелі, щоб можна було вибрати. По-друге, ці вибрали школи, де є вчителі, де є директори, які інноваційно мислять, які прагнуть змін, і ці школи є, в принципі, готовими до впровадження інновацій. Тому зрозуміло, що не всі школи міста Чернігова, хай вибачають мене і директори інших шкіл, але нічого страшного в тому немає. Проєкт є проєкт, він завжди має певну мету. Я думаю, що ми попрацюємо із керівництвом відділу освіти міста Чернігова і попросимо, щоб далі після експерименту оці ось розробки на наступний рік, вони вже пішли в усі навчальні заклади міста Чернігова. Це буде дуже цікаво. В серпні місяці вчителі проходили певні тренінги, але ще до вчителів з пілотним проєктом ознайомилися директори шкіл. Пані Олена, скажіть, що цікавого було взагалі, як проходили ці ваші ознайомлення? Перш за все, я хочу сказати, що для того, щоб щось впроваджувати, треба безпосередньо вірити самому. І керівник закладу, якщо він вірить в те, що він робить, він може бути впевненим в тому, що він робить, і зарядити своєю впевненістю свій кадровий потенціал, скажімо так. Дуже слушно було те, що запропонували саме долучитися, перш за все, директорам до цього навчання. Тренінг відбувався протягом 3 дні в Києві, в американському домі. Все було на високому рівні. Атмосфера, яка панувала там, сприяла навчанню. Викладачі, які проводили тренінги, або тренери, я неправильно сказала, це журналісти Академії української преси, тобто досвід їх був досить цікавий. Протягом цих 3 днів ми дізнавалися, вивчали, як діти, розрізняли, дивилися відеоролики, аналізували. І про що згадала одразу, коли ви повернули мене, про те, що наприкінці цього проєкту, 3-го дня, ми всі групами також робили свій власний проєкт. І ми, хоча й дорослі, і нам здається завжди, що ми вже вміємо розрізняти, ми багато чого знаємо, але ми, як і дорослі, нам було дуже цікаво зробити фейковий проєкт. Безумовно, він був на тему освіти,
освіти. Нам це вдалося. Проєкт зацікавилися всі решта цим проєктом. І я вам хочу сказати, що дійсно те, що ми робили, ми в це повірили, повернулися до своїх навчальних закладів, розказали також, що це як це цікаво, як це слушно, як це сьогодні на часі. І всі мої колеги підтримали, і з директорами ми також дійшли до думки, що це дійсно впливає на наше суспільство. А суспільство – це школа, да, це обличчя суспільства. Сьогодні, до речі, в школах Чернігова проходило анкетування учнів 8-9 класів щодо впровадження цього проєкту «Вивчай та розрізняй». І моя колега Оксана Льчук побувала сьогодні в школі номер 30. Пропоную сюжет. Урок історії у 9-му В-класі Чернігівської школи номер 30. Учні вже знають, що цього року їх навчатимуть медіаграмотності. Запитуємо, чи знають, що це поняття означає. Це, напевно, обізнаність у сфері медіа, у мас-медіа. Це відбувається, щоб ми розумілися в засобах масової інформації. А я не зовсім розумію, що таке медіаграмотність, але мені хотілося більше дізнатися про це. Я вважаю, що це цікаво. Для того, аби навчити школярів не лише споживати, а й аналізувати інформацію, відрізняти факти від неправдивих відомостей, педагоги проходили тренінги. Перший відбувся у березні у Чернігові, другий – у серпні на Київщині. Знання, розповідають учителі, отримували не лише теоретичні. На конкретних прикладах, на відео, на сучасних новинах, на якихось, якщо це стосується історії, то на підручниках, на документах історичних, нас вчили розпізнавати, де інформація, де іде інформування, а де вже спотворена маніпуляції якісь, тобто погляди інших людей, які нам подаються як фактаж. Учителі 30-ї школи уже користуються новими методами. Олександра Розумієнко каже, на уроках історії у 8-му класі училися використовувати інтернет-сервіси. Це, зокрема, Google Earth. Проводили великі географічні відкриття і там вже прослідковували, як мандрували колись вчені, мореплавці. Ми описували вже картини, пробували передати, яку інформацію хотіли до нас донести, як зображено, чому так зобразили. І з цього робили висновки суто історичні. Нововведення стосується також уроків української мови та літератури. Оскільки ми там працюємо і з картинами, оскільки працюємо з різними творами, і з письменниками, говоримо про основні етапи їхнього життя. Тобто різні джерела подають, можна знайти по-різному відповідь на неї. Це те саме запитання. А от дітей правильно навчити знаходити це наше завдання. На уроках мови більше, я думаю, що будемо застосовувати на уроках саме зв'язного мовлення, коли йде робота з текстом. Найбільше медіаграмотність підходить для впровадження саме на уроках мистецтва, каже заступник директора школи, учитель мистецтва Наталія Зазимко. Медіаграмотність на уроках мистецтва саме в 9 класі. Теми телебачення, кіно, реклама, фотографія – дуже вдалі. І урок став більш такий насичений і яскравий. Нововведення передбачають не лише роботу із електронними джерелами інформації, а й налагодження спілкування між учнями та педагогом. Одне з нових правил на уроці – правило «вільні ноги». Це коли просто піднімаєш руку, показуєш на двері і ти можеш виходити. Якщо тобі зателефонували, наш вчитель Наталія Григорівна, вона поважає те, що нам можуть зателефонувати під час уроку. Це можуть бути батьки, може статися якась ситуація. І тому вона дозволяє нам виходити. Так само і в неї. Вона завуч, їй можуть подзвонити, щось запитати, якась важлива інформація, щось сталося, і також треба вийти. Пане Олександре, а таке анкетування, воно було першим і останнім? Ні, таке анкетування буде першим, а потім, ось зараз, перше – це зріз. В 4 школах міста Чернігова, в експериментальних школах, і в 3 – там, де експерименту немає, щоб виявити чистоту експеримента. І потім у грудні буде наступний зріз, який покаже зростання або не зростання якості медіаосвіченості учнів 8 і 9 класів. А воно було лише для учнів, чи вчителі також проходили анкетування? Ні, учителі не проходили. Це я розраховано тільки на учнів, як показати, як виконання мети експерименту. Це було, як я додам, як вхідне анкетування, що до, як вміли учні, а потім я вже так розумію, що після.
Так, як результат. А вчителі, які повернулися після курсів, про які йшлося в сюжеті, вони приїхали з додатковими матеріалами, чи як вони будуть проводити свої уроки? Вони приїхали дещо з додатковими матеріалами, але протягом до кінця семестру вони ще будуть постійно отримувати дидактичний матеріал, який їм стане в допомогу, і безпосередньо вони мають носії, мають ресурси, на яких вони можуть взяти цю певну інформацію. І щодо додаткових матеріалів, в ході своїх тренінгів вчителів знайомили з розробкою певних уроків. І ви є одним з розробників таких уроків. Що це за уроки? Ці уроки, як уже в сюжеті говорила Олександра Розумінка, вони побудовані із використанням джерел інформації відео, плакатів, текстових джерел. І вони взяті не із підручників, це є зовсім нові джерела інформації. Тобто ці джерела інформації, які адаптовані для вчителя під програму. Але в будь-якому випадку, я ще ось додам, що вчителі будуть поступово отримувати ці матеріали. Да, до речі, на тренінгах вони знайомились з цими матеріалами, висловлювали свої думки, тому деякі матеріали будуть змінені, деякі матеріали будуть винесені за рамки цього проєкту. Тобто різноманітні будуть підходи, але в даному випадку вони будуть отримувати дуже красиві до кожного уроку бокси із текстовими, скажімо так, журнальними такими вставками і електронними носіями. Зрозуміло. Пані Олена, скажіть, а хто і як буде протягом року контролювати, як впроваджується в життя цей новий пілотний проєкт? Як проходить навчання медіаграмотності? Я хочу сказати, що головний контролер – це наші діти. І кінцева мета – навчити їх, не тільки навчити, а вміти розрізняти. Безпосередньо учні, коли приходять до навчального закладу, ми повинні їх навчити. І на уроках контролювати їх знання, будуть їх навички, які вони опрацювали протягом навчального року. Ну, а якщо серйозно і вже більш глобально, то безумовно, що навчально-виховний процес контролює і допомагає методичний керівник закладу і інститут підвищення кваліфікації імені Ушинського, і науково-методичний центр. Тобто ваш інститут також буде перевіряти школи? Ми не будемо перевіряти. Це не допомагати, методично допомагати. Допомагати і, скажімо так, надавати методичну допомогу, сприяти, тому що ми не є структурою контролюючою. Ми є структурою, яка допомагає вчителям робити життя учнів краще. Тобто, якщо у вчителя, ну, це новий проєкт, ніхто ще не знає, як і що буде відбуватися, якщо вчителеві буде потрібна допомога, він може звернутися до вашого інституту абсолютно за консультацією. Правильно. Абсолютно правильно. Тобто, ми думаємо, що досвід, наприклад, я от уже передбачаю, що досвід шкіл Чернігова, які задіяні в проєкті, ми будемо використовувати для курсів післядипломної педагогічної освіти для вчителів всієї області, які не задіяні, на жаль, в цьому проєкті. Наш ефір, на жаль, добігає кінця. І отже, наостанок, прошу сказати, що заплановано в рамках пілотного проєкту на наступний рік? Наскільки мені відомо, це така інсайдерська інформація, буде розроблятись і далі, в усякому випадку, планується розроблятись і далі 8 і 9 клас відповідно до програми, ці розробки уроків із метою розвитку проєкту «Вивчайте, розрізняй». Пані Олена, і школа. Чого очікує школа наприкінці року? Наприкінці року ми очікуємо здорових учнів, насиченою правильною інформацією, готових до аналізу, які не соромлюються висловлювати свої думки, які мають свою думку і стверджують її, які вміють в суспільстві її проголошувати вслух. Тобто я думаю, що цей проєкт буде вдалим і для навчального закладу, і для учнів безпосередньо. На жаль, наш час вичерпано. Я дякую вам за розмову, за те, що ви взяли участь в нашій програмі. Дякуємо вам. І нагадую, що тема дня виходить по буднях о 19:20 з повтором наступного дня о 13:40 з урдоперекладом. Також нас можна почути на українському радіо «Чернігівська хвиля» на частоті 98,2 FM о 12:20. Наші ефіри ви можете подивитися в мережі Facebook та на каналі YouTube. В студії була Юлія Найда. На все добре.